Росія продовжує знищувати цивільну інфраструктуру України. У Великій Британії це однозначно розглядають як спосіб залякати українців і змусити владу вступити в перемовини. Про це говорять і в британському уряді, це підтверджують і місцеві військові експерти. Путін мстить мирним жителям за свої військові невдачі, перекриваючи електроенергію та постачання води. За останні три тижні було більше атак на об'єкти інфраструктури, ніж за останні 8 місяців війни, що демонструє, на чому фокусується Росія. Хочу одразу прояснити, це не військові мішені, вони не допомагають Путіну досягти воєнних цілей. Йдеться лише про терор місцевого населення. І схоже на те, що Путін просто робить, що може, з огляду на те, що його сили не дуже добре показують себе на полі бою. У самому Кремлі таким атакам постійно знаходять виправдання. То це відповідь на удари по Кримському мосту, тепер помста за атаку на Чорноморський флот. Але військові експерти вбачають в цьому давню стратегію так званого внутрішньовоєнного стримування, коли одна зі сторін ставить умови щодо неприпустимості використання певного виду озброєнь чи влучання у певні воєнні цілі. Отже, Путін використовує таке стримування, щоб захопити чи радше змусити українську владу не атакувати цілі, які особливо складні та принизливі для російської влади. Відбивати ці атаки внутрішньовоєнного стримування можна двома способами. Перший – це заперечення. Просто показувати, що такі види атак не спрацюють. Вони неуспішні, безрезультативні. Тобто в цьому плані відповідь України – продовжувати інвестувати в системи протиповітряного захисту. І це наразі найкращий спосіб для Києва. Інший спосіб відбиття таких атак – це покарання, тобто у цьому випадку українська влада мала би йти на ескалацію конфлікту. Але тут питання в можливостях ескалації і загроза неконтрольованого циклу ескалації і контрескалації. Крістофер Так вважає, що усі пояснення розпропаганди націлені насамперед на внутрішнього глядача. Вони добре виглядають на телебаченні і показують прихильникам війни, начебто, рішучі дії влади. Але насправді, на думку експерта, це частина тривалої кампанії, яка спрямована на те, щоб війна стала невиправдано дорогою для України, який погодився на перемовини на умовах Москви. Ідея поставити країну на коліна, завдаючи удару по енергетичним системам, далеко не нова і доволі спокуслива. Її використовували під час Другої світової війни, війни в Перській затоці, війни в Косові. В основі цієї ідеї – сприйняття країни як системи з кількома критичними вузлами. І якщо їх знищити, то вся система впаде. Але історія показує, що на практиці це значно складніше, ніж у теорії. Зазвичай країни мають доволі добрий надлишок у системах постачання. Крім того, дуже складно визначити ключові елементи інфраструктури, що, схоже, досі не вдалося Москві. І шкоду можна доволі швидко усунути. І насправді населення значно витриваліше, ніж може видатися. Історія доводить, що такі атаки лише посилюють стійкість людей, а не деморалізують. Але й навіть такі масовані ракетні удари не досягають бажаного для Кремля ефекту, бо завдяки зусиллям ЗСУ росіяни так і не змогли встановити перевагу в повітрі. А отже, й не наважуються здійснювати, направду, повітряні атаки, коли на стратегічний об'єкт скидають одразу кілька бомб безпосередньо із військового літака і фактично зрівнюють його із землею. Окупантам доводиться здійснювати удари здалеку, з безпечної території РФ, не ризикуючи своїми бомбардувальниками. Та ще й змушені витрачати дорогоцінні крилаті ракети, які не просто дійсно коштовні, але їхні запаси тануть на очах. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».